Загальноосвітній школі номер 4 75 років. Це вперше за всі роки її існування. На задньому дворі 1 вересня не лунає музика, немає повітряних кульок і не дзвонить перший дзвоник. Перед центральним входом до школи о 9 ранку зустрічають першокласників. Перший А-клас, дуже не дійшов, будь ласка, запрошую. Одягніть маски і не скупчуйтеся. Мама першокласника Богдана Сорокопут біля школи фотографується з сином Артемом. Ми хочемо зайти з дітьми, ми хочемо побачити, ми хочемо знати, як все. Нас пустили тільки перший раз в клас на зборах і сказали, що все. Це все, що ви побачили в період карантину. Завести до першого класу свого сина хотіла і Ольга Кирилюк. Хотіли завести дитину до класу, але з теперішніми умовами будемо призвичаюватися. Я хочу до школи вчитися. Перед тим, як зайти до школи, всім учням вимірюють температуру. Це відео нам надали вчителі, адже до навчального закладу нікого, окрім учнів, не пускають. Вчителька початкових класів Світлана Подолян під час першого уроку розповідає учням про куточок гігієни. Перш за все, я хотіла, щоб ми з вами дотримувались дистанції. Ось чому ми так сьогодні сидимо з вами. Я надіюсь на те, що вірус відступить і ми будемо приходити до школи, будемо спілкуватися, адже саме важливіше в початковій школі ось такими маленькими дітьми – це живе спілкування. А учні старших класів першачкам розповідають про правила поведінки у школі. Вчасно йди завжди до школи та не спізнюйся ніколи. Вчись раніше пробудитись, щоб до школи не спізнитись. Перший дзвоник лунає в класі. Аби не створювати скупчення, школярі приходять у різний час. Для старшокласників та учнів середніх класів різні входи до навчального закладу. Всі повинні бути у захисних масках. При вході проводять температурний скринінг. Дистанція. Дев'ятикласниці Аня та Катерина кажуть, дотримуватися правил під час пандемії готові. Дихати складно, в масках буде. А так то нормально. Ми заскучали, тому що ми не бачили однокласників, у нас не було общення такого, ми сиділи вдома. Директорка навчального закладу Галина Загородня каже, наразі школа працюватиме у дві зміни. Додає, якщо кількість хворих на ковід збільшуватиметься, розклад навчального процесу змінять. Якщо кількість захворювань буде зростати, згідно тих рамок, які нам надають міністерства, в класі не може навчатися більше 20 дітей. Через це кожен клас ми будемо розбивати на дві підзміни і будемо розбивати освітній процес навчальному закладу на 4 підзміни. Галина Загородня додає, педагогічний колектив забезпечений захисними масками, а школа – дезрощеними та паперовими рушниками. Дезрощини, які будуть стояти при вході в школу і в кабінетах інформатики, тобто під контролем вчителів. На засоби захисту і дезінфекції з бюджету Вінницької ОТГ виділили 3 мільйони 700 тисяч гривень, каже директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко. Додає, загалом у Вінниці цього року вперше за парти сіли 4875 учнів. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.